Всі ви прекрасно знаєте і розумієте, які за останній період в державі сталися резонансні події, пов'язані з автомобільним транспортом, зокрема пасажироперевезенням. От, і є необхідність нам тут всім зібратися за цим робочим столом, обсудити проблемні питання. А проблеми у пасажирських перевезеннях на Тернопільщині є, і з кожним днем вони не вирішуються, а все більше загострюються, кажуть в обласному управлінні ДАІ. Лише від початку року 4 дорожньо-транспортні пригоди трапились на автошляхах області з вини водіїв автобусів, внаслідок чого на лікарняних ліжках опинилось 4 постраждалих. Порушення правил дорожнього руху – не єдина причина аварій. Залишається поширеним явище, таке порушення – це відхилення від маршруту руху. Автобуси не хочуть їхати, економлять паливні матеріали і скорочують собі маршрути, якось відхиляються від них. Також поширеним залишається, особливо в місті Тернополі, це зупинка в невстановлених місцях. Висадка пасажирів там, де це робити не можна, навіть заборонено по правилу дорожнього руху. А також перевезення пасажирів понад встановлену норму. Цього року, додає Володимир Погрібний, вже зареєстровано 60 випадків нелегального перевезення пасажирів. Люди на свій страх і ризик сідають в автобуси чи мікроавтобуси, розраховуючись безпосередньо з водієм. Замість того, щоб брати квитки у касах на автовокзалі і отримати про всяк випадок страхову гарантію. А сідають до незнайомого водія, до незнайомого транспортного засобу, який обіцяє їм, там, можливо, за дешевшу ціну і за швидше довести до кінцевого пункту призначення. На жаль, факти показують те, що зачасту цими водіями являються недосвідчені люди, вони мають дуже великий шанс попасти в дорожньо-транспортну пригоду. Шанс потрапити в аварію мають і водії автобусів, які перевищують дозволену швидкість руху, ризикуючи здоров'ям і навіть життям пасажирів, переконані в територіальному управлінні голов автотрансінспекції в Тернопільській області. Через автостанцію Бучач, починаючи з 7 години 45 хвилин, ну я можу плюс-мінус 5 хвилин помилитись, через кожних 5 хвилин йде автобус на Тернопіль. Через кожних 5 хвилин, 7.45, 7.50 і так далі, до 9 години, по-моєму, 10 хвилин. От тепер собі уявіть, що робиться на дорозі Бучач-Тернопіль між цими водіями автобусів, які відправляються через кожних 5 хвилин в напрямку Тернополя. Йде боротьба за пасажира. Коли йде боротьба за пасажира, йде гонка на дорозі, ралі. Така ситуація не лише у Бучацькому напрямі, розповідає Леонід Брут. Так само на дорогах Чорткова та Кременця. Тому маршрутна мережа області обов'язково повинна бути переглянута і удосконалена. Також у кожному населеному пункті мають належним чином обладнати зупинки. Це необхідно органам місцевого самоврядування вжити всіх заходів до їхнього облаштування. Бо якщо взяти наш обласний центр, то ми маємо ситуацію дуже плачевну. І, до речі, через такий стан автобусних зупинок або їхнє неіснування чи необлаштування належним чином, ми маємо дорожньо-транспортні пригоди. Якщо за тим, аби водії не порушували правил дорожнього руху, державтоінспектори ще можуть прослідкувати, то облаштування автобусних зупинок – не їх компетенція. Відтак, в обласному управлінні ДАІ закликають органи самоврядування долучитись до спільної роботи і таким чином зменшити аварійність на дорогах.